З Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Київ ЕФ. І я радий вітати усіх, хто долучився до прямого ефіру Київ АФМ. Нагадаю, це програма Київ Голос. Тут ми з вами зустрічаємо щобудня о 10.30. Цей ефір транслюється паралельно і в ефірі телеканалу Київ, і в ефірі Київ ЕФМ на хвилі 98 FM. Отже. Про що сьогодні йтиметься? Справа в тому, що сьогодні, із заходом сонця у мусульман почнеться священний місяць рамадан, протягом якого наказано дотримуватися суворого посту. Я хочу в чергову в ефірах акцентувати увагу на тому, що Україна одна з найкомфортніших країн для життя людей абсолютно різних національностей, різних релігій, і тому ми з великою шаною та повагою ставимося до усіх важливих свят усіх різних релігій. І цю тему сьогодні буде. Будемо обговорювати з муфтієм духовного управління мусульман України це Саїд Ісмагілов. Вітаю вас, доброго дня! Дякую дуже, що ви долучилися до ефіру, і дякую, що так само підтримуєте е-е Походи на наші ефіри, тому що для нас важливо висвітлювати усі важливі свята різних людей, різних релігій. Давайте насамперед, самого початку, перед тим як розпочнемо розмову, хочу нагадати, що у нас відкритий наш вайбер, і на наш вайбер можна писати свої повідомлення, можна просто телефонувати в ефір. Якщо ви маєте якісь питання, будь ласка. Телефонуйте і будемо це питання порушувати у прямому ефірі. Ну, по перше, ви можете телефонувати абсолютно безкоштовно на номер нашого вайбера 098 009 98 98. Ну або ж телефонуйте на стаціонарний телефон 044 33 30 98. Отже, чекаю на ваші повідомлення, пане Саїде. Розкажіть, будь ласка, в цілому про свято священий місяць Рамадан. Що це як дотримується, і чому взагалі так прийнято його святкувати? Будь ласка. Звичайний рамадан, це не свято, це такий певний час, в який мусульманам обов'язково наказано дотримуватись посту. Мусульманський пост полягає в тому, що людина заради господа, заради поклоніння Богу, має відмовитися від їжі та будь-яких напоїв, від статевих стосунків спочатку світанку і до повного заходу сонця. Але найголовніше у дотриманні посту це не зовнішня сторона, коли людина нічого не їсть та не п'є протягом усього дня, а найголовніше у дотриманні мусульманського посту це духовна сторона. Людина має під час цього священного місяця рамадан, який триває 30 днів. Е, окрім того, що щодня дотримуватись посту, щодня робити безліч добрих справ. Потрібно постувати день, молитись е, вночі, е, давати пожертви, допомагати людям. І найголовніше це духовна робота з собою всередині себе у своїй душі. Потрібно привести все до ладу. Потрібно відмовитись від тих недоліків, які людина Бачить за собою потрібно вдосконалюватись, потрібно очищуватись, потрібно підвищувати свої моральні якості. І звісно, що все це відбувається у єдиному комплексі з постом з молитвою і з каяттям. Кожна людина, вона знає свої провини, немає серед нас ідеальних людей. І кожна людина має працювати по перше, щоб отримати Боже пробачення, да за свої провини, а по друге, щоб стати краще. Я маю лише порівнювати з тими постами, з тим, от, з тим часом, з різними релігіями. На жаль, але я маю констатувати факт, що, от, зокрема, для деяких людей пост байдуже яка релігія, але для них це більше як галочка. Але ж насправді тут ідея взагалі в іншому складається. Ідея насправді складається в тому, аби. Таким чином, трошки очиститись і трошки прийти до тями до себе, можливо, щось робити десь не так. Можливо, подумати над цим, можливо, там вибачитись і так далі. Чому у нас у суспільстві останнім часом пост це більше не про всіх? Говорю одразу, кажу не про всіх. Пост це більше як тренд, аніж реально його перше перша важлива його мета. Знаєте, я думаю, що це проблема не лише, наприклад, у віруючих в Україні, ну зокрема, у мусульман, це знаєте, така світова проблема. Оскільки я багато разів був в багатьох мусульманських країнах, і там я спостерігав таке явище, що деякі люди дотримуються посту, але нічого не роблять, щоб стати краще, а іноді роблять навпаки. Якісь погані вчинки, непорядні речі, але при цьому дотримуються посту. Засновник іслама, пророк Мухаммед Мир йому сказав: якщо під час дотримання посту ти нічого не змінив в собі, да? тобто твої вчинки не стали кращі, твоя моральність не стала вища, ти не став більш чесною, справедливою, духовною людиною, то в тебе, окрім поста, немає нічого, окрім спраги та бажання поїсти. І все. Я був так само от, свідком ну багато відео там в інтернеті, знаходили і так далі. Що от люди, виходячи там з церкви, або там лише закінчивши молитву, вони виходять і знов знаєте, от насуплючись зі злобою, може там кричати, вирчати, бити своїх дітей, і так далі. І так далі. Скажіть, будь ласка, от чи є це гріх взагалі? Чи як людям правильно розуміти цінність молитви, цінність цих от постів і так далі? От що до чого ви б закликали людей? Ну, по перше, ліцемірство це завжди гріх, коли людина не щира, коли вона щось робить на показ. Там, усі так роблять, я так роблю, бо в цьому суспільстві прийнято так робити. І людині, наприклад, байдуже самовдосконалення, байдуже своя духовна сторона життя. Вона просто щось робить, тому що так прийнято в цьому суспільстві, так роблять усі. І звісно, що це певною мірою ліцемірство, да, коли в душі людина не щира, а вона це робить, так, як ви сказали для галочки. А на Справді, кожна людина має розуміти, що всі ці комплекс релігійних вчинків давайте називати це вчинками: там як молитва, як піст, як там проща, паломництво, це ж не просто для того, щоб людина щось зробила або кудись пішла, або щось не їла. Насправді, все це покликано для того, щоб на глибинному духовному рівні людина працювала над собою і змінювалась. Важливо, важливо духовна праця в душі у своєму серці. У своєму розумінні не останньою чергою, а всі ці зовнішні прояви, тобто такі, як молитва, такі як дотримання посту, такі там відвідування священних місць, то це вони мають допоможну дію, тобто вони допомагають, щоб людина, кудись рухаючись, від чогось відмовляючись, щось роблячи, промовляючи молитву, да вон це допоможний чинник. А найголовніший чинник це глибоко духовно працювати над собою. Щоб ви поєднали у різних релігіях, от щодо, все ж таки у християн теж буде пост свій, так само от у мусульман, так само у різних релігій є так само от, але зі своїми традиціями, зі своїми обрядами, якщо можна так казати, що спільного у цьому всьому, от ви на вашу думку. Взагалі, у тих релігій, що мають в релігізнавсти назву аврамістичних релігій, тобто це юдаїзм, християнство і іслам, дуже багато спільного в нас багато спільного на усіх рівнях від певних моральних приписів, да від певних схожих компонентів, коли ми віримо у єдиного Бога, і аж до обрядів. Наприклад, піст в усіх трьох релігіях він е, має дотримуватися для того, щоб людина очистила себе, щоб людина залишила свої які, знаєте постійні буденні справи, якесь намагання постійно наїстися, постійно напитися, постійно відпочити, і зосередилась не на цьому бурхливому. Житті, а на своєму духовному житті, на жаль, ми дуже мало приділяємо уваги в цьому динамічному світі саме своєму духовному життю. Ми не розмовляємо з собою. Ми не дивимося всередину себе. Ми не працюємо над виправленням власних недоліків. І це є найбільшою проблемою. Так, що спільно у цих релігій, те, що і піст, і молитва, і інші обряди вони покликані для того, для того, щоб людина працювала над собою, щоб вона ставала моральніше, добріше, більш люблячою, більш справедливою. От а е, саме це є найголовнішим. Тобто, е, спільне в нас те, що всі ці духовні е, накази від Бога вони для нас дани, для людей дані для того, щоб ми вдосконалювали, щоб ми виправлялися трошки про наші поточні новини. Хочу поєднати з нашими реаліями. На жаль, але сьомий рік у нас окупований тимчасово окупований Крим. Там дуже багато кримських татар, які є мусульманами. На жаль, на жаль. У Криму тимчасова влада Російської Федерації зробила і продовжує в вживлювати в мізки людей через інформаційну пропаганду міф про те, що мусульмани здебільшого це терористи, вони там проповідують іслам, іслам там закликає вбивати і так далі. Розвінчуйте цей міф. Будь ласка, не чи може бути таке, що бодай якась віра? Бодай там чи Коран, чи Біблія? Вони закликають до вбивства. Ну, по перше, я хочу дійсно зауважити, що Крим та Донбас є найбільш мусульманськими регіонами України. Найбільша мусульманська громада у нас, на жаль, залишилась саме на окупованих територіях. А по-друге, жодна зі світових релігій вона не закликає до тероризму і насильства. Певні маніпулятори. З екстремистськими схильностями, з терористичними певними ідеями вони використовують священні тексти, і вони можуть використовувати і священні тексти Тори, і Біблії, і Корану, і будь-що. Будь-які тексти, які важливі, які актуальні, і які мають вплив на людство, злочинці можуть їх використовувати для здійснення своїх злочинів, для обґрунтування своєї ненависті і насильства. Іслам абсолютно не терористична релігія, але на жаль, через певні терористичні угрупування, які використовують іслам, такий знаєте, дуже поганий. Як то сказати, бекграунд або поганий імідж, на жаль, закріпився за мусульманами ну, у засобах масової інформації, у свідомості наших пересічних громадян. Насправді мусульман у світі півтори мільярди. От, і е та кількість, які є справжніми злочинцями, вона настільки нічтожна мала, е ну там я не знаю соті, може тисячні від одного відсотку. От по по е порівнянню з е загальною кількістю мусульман у світі. І дійсно, російська. Влада, вона намагається у Криму зробити з мусульман образ терориста для того, щоб підкорювати для того, щоб поставити у стойла, як то кажуть, усіх тих, хто не задоволен Росією, не задоволен російською окупацією. Для цього саме використовується цей міф для придушення і національної свідомості і української патріотичної позиції у Криму. Але на жаль, в Україні є певні навіть мусульманські релігійні діячі, які постійно пропагують ідею, що мусульман мусульмани є злочинці, і всі мусульмани, що не з нами, вони є злочинці, і лише ми там правильні праведні мусульмани. Знаєте, це вже ознака часу, що люди використовують певні фобії для того, щоб отримувати через це для себе дивіденди. Пане Сейде, от не можу не спитати про дуже часто у новинах тих самих там російських новинах, бачу наступне: якщо десь якийсь там тероризм, якийсь підрив. Просто констатують факт, підірвали і так далі. Але якщо тим там або підозрілим, або підривником був була людина, яка є мусульманином, на цьому акцентується дуже велика увага. І якщо так порівняти знову ж таки статистики, то ну десь там приблизно рівна кількість тих людей, які є там іншої віри, але теж є злодіями, злочинцями, терористами. А от чомусь саме на мусульманах акцентують увагу. На вашу думку. Це спеціальна політизація, спеціальне таке пригнічення, от як ви кажете, радикальними екстремалами, щоб зробити з мусульман ворога. Чи на що це робиться? Мені самому важко зрозуміти, навіщо у світових засобах масової інформації це ж найвідоміші, змі да зробили саме цю тенденцію. Що якщо злочинець має там мусульманське ім'я прізвище або походить з якогось мусульманського регіону або країни, да, то відразу це називають ну, наприклад, ісламським тероризмом. Да, наприклад, угу. ми не чуємо словосполучення там християнський, буддийський тероризм, так, да, так. такого не існує. А от саме ісламський або мусульманський тероризм. Таке вкидується у свідомість людей, і це дійсно провокує ісламофобію, оскільки люди, що не дуже в темі, да що не розбираються в цьому питанні, вони починають по перше боятися, а по-друге, ненавидити мусульман, і така велика світова релігія, яка фактично зробила свій неоцененний внесок у розвиток людства, знаєте, так. Опиняються на маргінезі, да до мусульман е, починають негативно ставитися. Я би дійсно дуже хотів, щоб у засобах масової інформації так не робили. Але проблема ще й в тому, що і серед мусульман є такі діячі, що спекулюють на цій темі. І саме на жаль, серед мусульман є люди, які фанатічно е, вчиняють злочини і думають, що релігія це виправдовує. Ні, релігія це абсолютно не виправдовує. І ще одне: я не можу сьогодні так само на цьому не акцентувати увагу. Скажіть, як перекладається ну або більш дотично до української мови Аллах -Акбар? А, Аллах, ну це ім'я власне бога, яке за мусульманською традицією ніяк не перекладається, нема перекладу цьому слову. Угу. Акбар це вище за все. Тобто, коли людина каже Аллаху Акбар, а мусульмани всі під час молитви, коли стають на намаз, постійно кажуть Аллаху Акбар, то саме цими словами вони визнають, що для цих людей Бог є найвище за все, найвище за життя, найвище за майно. Тобто Бог займає в душі у людини найголовніше і найперше місце, і в житті, і в душі, і в, і, і в своєму усвідомленні. Бо віруюча людина дійсно розуміє, що. О, ми залежимо від Бога, і е, ця е, фраза Аллаху Акбар. Вона не має бути кричатися, вона не має там промовлятися де завгодно. Це дуже сакральні слова, яка е, людина і взагалі мусульманин має їх промовляти під час молитви. І от до чого я це веду? Тому що є, ну можна сказати, аналогічна або дотична фраза у християн там дякувати Богу, або там Бог вище за все, і так далі, але. Але ми знов стали свідками того, що для декого фраза Аллаху Акбар, яка повністю практично дотична, додякувати Богу, вона сприймається якось дуже ворожо і дуже страшно. І от як на вашу думку просто стерти цей стереотип, якийсь незрозумілий, який викликає там страх, який викликає там сумніви або опасіння якесь. Ну, для того щоб ми знімали певні фобії і стереотипи, є два, два обов'язкових пункти. Перший обов'язковий пункт це е, про. Просвіта, да. Тобто, коли ми людям поясняємо, розповідаємо, і коли вони зустрічають щось незнайоме, і це їх напружує, коли людина розуміє, з чим вона стикається, і розуміє, що в цьому нічого немає поганого, то це звісно вже не сприймається з якоюсь насторогою або з якимось острахом. О, це перший пункт. Тобто, пояснення людям з людьми потрібно розмовляти, потрібно пояснювати, потрібно своїми вчинками, добрими справами, гарною поведінкою, Високою мораллю показувати дійсно обличчя справжнього мусульманина. А по-друге, це потрібно працювати з самою мусульманською спільнотою. Справа в тому, що певні не дуже освічені мусульмани вони певний час кричали там певні фрази, в тому числі Аллаху Акбар, там при людях десь в громадському місці дуже голосно, громко да іноді цю фразу використовують екстремісти да під час своїх злочинів. І потрібно самих мусульман навчати, що такі сакральні слова вони не викрикуються посеред улиці, їм не лякають людей. Ці слова мають бути словами молитви між вами та Богом, і вони не кричаться, вони промовляються у серці або пошепки. Знаєте, дуже багато спільного бачу і серед інших релігій, от як, наприклад, Аллах Акбар так само дуже часто зустрічав людей, християн, зокрема католиків, які безпосередньо. Публічно можуть кричати там, дякувати Богу, там е, пригати, там падати на коліни і так далі. А деякі просто тихенько у кут собі підуть, помоляться, і все це говорить про цінність цих слів, і тут я вас повністю підтримую. Дивіться, у нас 5 хвилин до завершення ефіру, і якраз хочеться завершити так само Рамаданом. Давайте е, трошки просвітницьку роботу безпосередньо не для мусульман, тому що я певен, вони зрозуміють і знають це на 100% е, для людей інших релігій. Безпосередньо рамадан, що заборонено, що дозволено, і скільки він триватиме ну, цього року. тому, що наскільки я знаю, тут так само як і в піст у християн, він корелюється кожного року в залежності від дати піст. Був предписаний мусульманам як обов'язковий акт поклоніння Всевишньому Аллаху у 622 році. Це було місто Медіна на Аравійському півострові, і там пророк Мухаммед, засновник іслама, мир йому у священному Корані у другій сурі Корана отримав наказ, що предписан піст, да наказано дотримуватися посту. От і мусульманський піст полягає. Я вже розповідав в тому, що людина от відмовляється від того, чим надилив її господь їжею, напоєм протягом світлої частини доби. Від початку світанку і до повного заходу сонця. І що е, уявляє собою піст? Я вже казав, що це найголовніша духовна робота над собою. Цього року е, Рамадан триватиме 30 днів. Вже завтра зранку. А, мусульмани мають а, випити останню склянку води ще до початку світанку і починати постувати. І пост буде тривати аж до заходу сонця. От а ввечері, вже а, після вечірньої молитви, можна їсти пити, але все це має бути дуже помірковано. Об'їдатися не, не можна. Це також заборонено, бо людина наносить а, завдає шкоди своєму здоров'ю. Тож все має бути а, в розумних межах і помірковано. А як же сказав Піс, триватиме 30 днів. Завтра, 13 квітня, перший день. А вже 13 травня буде е, мусульманське свято і ілі Рамадан Байрам. Е, 13 травня піст буде, дай Боже, завершено. Е, так само мусульманський календар це місячний календар, це не сонячний календар. І по відношенню до сонячного календаря е, піст е, кожного року зміщується на 10 днів до початку року. Наприклад, наступного року він має розпочатися 3 е, квітня. От а цього року він починається 13 квітня, і так далі. Він буде щорічно просуватися до зими, а потім перейде у осінь, і так само до літа. От і таким чином мусульманський піст і мусульманські свята постійно зміщуються у часі. Кожного року це інший день. От цього року ми на жаль зустрічаємо у стані пандемії, да як і минулого року. От є певні державні обмеження. Щодо спільних малитов, щодо відвідування мечетій, ми будемо намагатися суворо дотримуватися тих наказів які встановлені місцевими адміністраціями, щоб не порушувати карантин, щоб наші мечеті не стали об'єктом спалаху от, хвороби. От. і звісно, в цього року доведеться відмовитися від спільних іфтарів. Спільний іфтари – це спільне приймання прийом їжі. Да, коли люди пригощають один одного ввечері після заходу сонця, благодійники готують їжу, і роздають усім, хто прийшов до мечеті. Минулого року жодного іфтару в нашій мечеті ісламського культурного центру на Дігтярівській не відбулося, оскільки ми були у стані локдауну, і у стані локдауну, звісно, що не можна було збиратися і тим більше годувати людей. І цього року так само ми не будемо годувати людей. Ми будемо роздавати е, малозабезпеченим родинам е, продуктові набори, харчові набори. Що е, для того, щоб передати їм, а вони самі вже вдома будуть готувати себе вечерю. У мене поточнення щодо іфтару. його можна робити після заходу сонця протягом місяця Рамадану. Правильно? Ну, іфтар, да, це спільна трапеза, спільна вечеря віруючих, коли вони завершують свій день посту, і це дуже бажана традиція, щоб пригощати інших людей своєю їжею, тобто придбати або приготувати якусь смачну таку, знаєте, корисну їжу, нагадувати всіх людей, що постували. Це дуже велика добра справа. За це обіцяна винагорода від господа. От і ці іфтари вони дійсно свідчать про. Благодійність людини, про її щедрість. І останнє питання до вас: кому заборонено в Рамадан постувати? Тому що, наскільки я знаю, є категорія людей, якщо ти цим постом собі шкодиш своєму здоров'ю, то. Дотримуватися його не те, що не важно, а не можна навіть, розкажіть про це. Ну, перш за все, не можна дотримуватися посту хворим людям. Та людина, що хворіє, їй потрібно лікуватися, приймати ліки або пити воду, або приймати їжу. Вона не дотримується посту. Про це навіть є окремий аят у священному карані Ваманкана Марідан ау Аля Сафарін Файд фі Аямін ухар». Тобто, а той, хто з вас є хворим, або знаходиться у важкій подорожі, тобто подорожуючий. То ви дотримуєтесь посту в інші дні. Таким чином, перша категорія це хворі люди, вони зобов'язані лікуватися. Друга категорія це вагітні жінки, третя категорія це годуючі матусі, тобто матері, що грудьми годують немовлят. Це старі люди, яким важко дотримуватися посту, і постування може призвести до смерті, або до погіршення їх стану, також подорожуючи. Якщо людина знаходиться у важкій по. Подорожі, ну зараз подорожі більш комфортні, але раніше там, ну зрозумієте, на верблюді пустеля взагалі важко. Uh -huh. От якщо подорож важка, тоді ці люди не дотримуються посту. Якщо подорож не важка і комфортна, тоді можна постувати. І також ем, категорія людей, ем, що ем, важко працюють. Наприклад, людина працює на такому підприємстві, як там Шахта. Да, там або це металургійне підприємство, хімічне підприємство, і вона не може піти з роботи, наприклад, їй не, не дають відпустку, вона не може звільнитися. То звісно, така людина в таких важких умовах не дотримується посту, буде постувати тоді, коли в неї буде відпустка. І точно вже останнє питання: як прийнято вітати мусульман у священий місяць Рамадан? Частіше за все за традицією, мусульманам кажуть Рамадан Карім. Тобто вітаємо вас благословенним благородним рамаданом. Дякую вам дуже. Ну що? Я особисто вас вітаю з прийдешнім. Ще вітати не можна, але з прийдешнім вас вітаю і дякую, що ви долучилися до ефіру. Я дуже тішуся тому, що в ефірі центральної столичної радіостанції, в ефірі центрального столичного телеканалу. Ми різні люди різних релігій, різних конфесій, можемо безпосередньо спілкуватися один з одним, підтримувати і вітати одне одного. Це дуже дуже класно і це показує. Це такий собі власний приклад того, що ми маємо і ми поважаємо вже один одного. Дякую вам дуже. Я нагадаю, що муфті духовного управління мусульман України Саїд Ісмагілов був гостем цієї години у нашій студії. Ми говорили про Рамадан, отже, з прийдешнім. Вже завтра, точніше, сьогодні навіть із заходом сонця. Вже можна вітати мусульман. Завтра вже у них розпочинається місяць вище місяць. Рамадан, якщо маєте якісь питання або можливо хочете передивитися цей ефір, будь ласка, пишіть на наш студійний вайбер 098 009 98 98. Ну або ж заходьте на ютуб канал Київ.ФМ і там все це переглядайте. Дякую дуже, що були разом із нами. Київ ЕФЕМ продовжує своє мовлення. 10 година 57 хвилин на студійному годиннику. Київ -ФМ» і там, де новини міста, Залишайтесь разом із нами, бо у нас гарно інформаційно і музично.